COVID борються по всьому світу. Продовжує протистояти хворобі країни ЄС. Посилив карантинні обмеження і уряд Німеччини. Так званий м'який локдаун діятиме щонайменше до кінця листопада. Косметичні, масажні салони та спортивні клуби зараз закриті. Працюють лише продуктові магазини і перукарні, а також дитячі садки та школи. Приватні зібрання громадян обмежені максимум 10 людьми з двох сімей. Закрили повністю Рестораны работают только еда на вынос. Закрыли всю сферу культуры, то есть закрытые кинотеатры, закрытые театры, закрытые музеи. То есть оставили только то, что самое необходимое. Это магазины, это школы, это садики, это общественный транспорт, но обязательно при условии соблюдения всех санитарных норм, то есть обязательное ношение маски, обязательно дистанция 1,5-2 метра. Число нових інфікованих в Німеччині сьогодні в рази перевищує цифри, що фіксували під час першого піку пандемії коронавірусу в березні і квітні. В країні реєструють до 13 тисяч заражених щодня, тому поліція суворо контролює дотримання протиепідемічних правил. В транспорті дуже часто контролюють наличие маски, ходить уже поліція на улицах, в общественных местах контролируют. И штраф довольно-таки ощутимый. 250 евро, как бы не каждый готов платить за отсутствие маски. Значні штрафи за недотримання карантину і у Франції. Також в Україні з 21 години до 6 діє комендантська година. Будь-які святкування, масові зібрання та вечірки заборонені. Мешканців закликають обмежити зустрічі в приватних будинках до 6 людей. Гуляти можна лише годину щодня в радіусі 1 кілометру від дому. Головне при кожному виході на вулицю мати при собі спеціальну довідку. Ми можемо пересуватися лише з дозволом. Така спеціальна атестація, ми її заповнюємо. І ми можемо відвідувати хворих, ходити в лікарню, працювати або відвідувати інвалідів. І також зараз, якщо я працюю, то мені мій роботодавець дав спеціальний теж дозвіл на переміщення. Без нього я не можу переміщатися. Тобто, якщо мене зупинять поліція, то я мушу заплатити 135 євро. І при повторному зупиненні ця сума зростає. Нині у Німеччині та Франції реєструють від 13 до 18 тисяч нових заражень щодня. Попри це, на свята уряди планують послаблення карантинних обмежень. За попередню інформацію, наступну суботу, 28 листопада, можуть поновити роботу також торгові центри та магазини в Польщі. Натомість Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає від зняття обмежень на Різдво. Експерти кажуть, якщо уряди європейських країн не візьмуть коронавірус під контроль до кінця року, то вже на початку наступного їх накриє чергова хвиля недуги. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».